Поганяли м'яча, відволіклися від війни. У Дніпрі відбувся благодійний футбольний матч, у якому зійшлися 4 команди. На першому полі змагалися патрульна поліція та молодь ФК «Дніпро-1». На другому мірялися силами футбольні ветерани та діти, чиї батьки працювали в поліції Донеччини та Луганщини. За футбольними баталіями спостерігала наша Анастасія Вільхова. Дружній поєдинок об'єднав іменитих футболістів області та дітей правоохоронців, які виїхали з Донеччини та Луганщини. У команді і 11-річна Наталя, каже футболістка з досвідом. Разом із сім'єю вона виїхала з Привілля, що на Луганщині. Там деякий час виправлялася зі шкіряним м'ячем, тому сьогодні налаштована на перемогу. Я взагалі в школі футбол часто грала, і у мене вийшло. Всегда играть в этот футбол. И мне мама вот предложила сюда приехать поиграть, и я согласилась. Я сегодня пришла только, чтобы победить. Я думаю, они нам будут поддаваться, они старше, и мы выиграем по-любому. У команді суперників – Младен Бартулович. Хорват, який майже все життя прожив в Україні. Грав і у клубі «Дніпро». Не так давно повісив бутси на цвях, аби стати тренером. Та сьогодні знов у грі. Це дуже важливо на даний момент, щоб їх відвлечь від всіх цих проблем. І може дати якесь направлення в житті, щоб займалися спортом і отримали удовольствие від спорту. На перших хвилинах гри рахунок відкрила команда «Зірок». Та вже за кілька хвилин дітям вдалося рахунок зрівняти. Гра між зірковими та юними футболістами була запеклою. Перший тайм завершився з рахунком 5-4 на користь малечі. Хорош, Леша! Та не судієш пас, давайте! У цей час на другому полі інший поєдинок між молоддю ФК «Дніпро» та патрульними. Складний для нашої країни такий час, і відволікти трошки молодь і все суспільство від таких тяжких проблем для держави – це надзвичайно круто і корисно для всіх нас. І ми думаємо, що в таких заходах ми будемо все частіше проводити їх, приймати участь і підбурювати більше суспільства для таких заходів, щоб трохи відволіктися від таких нагальних проблем. Андрій сьогодні у команді «Патрульки». Ділиться. Дуже любив ганяти м'яча з дитинства. Та життя склалося по-іншому. Поміж роботою знаходить час на футбол. Зізнається, мрію не зрадив. Останнім часом на роботі футбол грати не часто вдається, тому що робота. До початку війни це більше вийшло, однак зараз трішки на паузі, відпочиваємо. Саме зараз вирішили пограти, тому що після великої паузи треба брати себе в руки, набирати форму, починати тренування. На матч завітав і легендарний гравець з Дніпра, екс-тренер «Кривбасу» та запорізького «Металурга» Олег Таран. Ділиться, такий благодійний матч для нього не вперше. Ми кожну неділю робимо благодійні матчі, пару неділь тут грали з переселенцями, а зараз ми граємо з нашими хлопцями патрульної поліції, котрі стоять на охороні, на безпеці наших громадян, і для нас це дуже велика честь. Благодійний матч у Дніпрі завершився з перемогою патрульної поліції. З рахунком 1-0 вони випередили молодіжну команду. Діти переселенців теж із завзяттям пограли у футбол. На згадку їм – м'ячі з автографами зірок дніпровського футболу. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».